А ще за тиждень після приїзду місії, 28 травня, свій звіт оприлюднить тимчасова слідча комісія Верховної Ради за підсумками свого розслідування щодо розкрадання в Збройних силах України. Про двотижневу готовність повідомив голова комісії, народний депутат фракції БПП Іван Вінник. Каже, оприлюднений звіт запропонує до затвердження. Зауважу, що звіт стосуватиметься підриву обороноздатності країни в період з 2014 по 2017 роки, утім раніше озвучували ймовірність розслідувань подібних порушень, починаючи з 2004 року.